15 вересня, як і обіцяв уряд, до Верховної Ради внесено законопроект про державний бюджет на наступний рік. Народний фронт наголошує, що видатки на оборону і нацбезпеки в ньому повинні скласти не менше 5% валового внутрішнього продукту. Це те, що було запроваджено урядом Яценюка, продовжується урядом Гройсмана, і впевнений, що в цьому бюджеті також це передбачено. Фінансування оборони повинно здійснювати винятково з загального фонду бюджету. Це наша жорстка вимога. Окрім того, державний бюджет повинен бути гарантом соціальних стандартів, а політика уряду повинна сприяти розвитку приватної ініціативи та інновацій. Друге важливе питання – опалювальний сезон. Головні завдання – це гарантування безпеки поставок енергоносіїв з поза меж країни-агресора, безперебійне та збільшене фінансування програми житлових субсидій та нарощування заходів з енергоефективності житла. Третє. У державному бюджеті також повинні бути враховані витрати на системні галузеві реформи – освітню, медичну та пенсійну. Четверте. Ми повинні продовжити ремонт та будівництво доріг в Україні. П'яте. Ми повинні продовжувати децентралізацію влади та фінансову підтримку об'єднаних територіальних громад.